Привіт, everybody! Ви знову на мотиваційно-життєстверджуючому українському каналі Каклєта Entertainment. Сьогодні в нас рубрика, популярна рубрика серед блогерів на Ютубі «Питання-відповідь». До мене зібралося дуже небагато запитань, аж одне і те усне. Пацанчик питав позавчора. Мене запитали, як, чи тобі, Женя, не холодно на дворі взимку в мінус 5 серед снігів? Отже, відповідаю, ні, мені не холодно. Все дуже класно, все дуже круто. От і кінець. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальчик вверх. Якщо не сподобалось відео, відповідно, ставте пальчик все рівно вверх. Все, підписуйтесь на канал. До побачення, пока, до зустрічі.